Національна гвардія України запустила рекрутингову кампанію. Посади можуть бути як, наприклад, як бухгалтер, водій, так може бути командир взводу. Є кухарі, також необхідна посада, і фельдшери, стрільці патрульного взводу, наприклад. Є багато вакансій. Вистачає. Нацгвардійці запрошують до себе на службу. Повний перелік посад, який пропонують нацгвардійці Закарпаття, можна дізнатися у першому рекрутинговому центрі, який вже запрацював у Ужгороді на Православній набережній 20. Для громадян, рекрутів, військовозобов'язаних, які проживають в Закарпатському регіоні, також гостей міста і цього регіону, ми пропонуємо приходити до нас. Ми пропонуємо гідні умови проходження військової служби, дружній, злагоджений колектив професіоналів, які можуть надати допомогу. Крім того, соціальні гарантії військовослужбовців, гідну заробітну плату, додаткові виплати, всі гарантії проходження військової служби, кар'єрний зріст. Центр рекрутингу працюватиме як консультаційно-інформаційний офіс. Охочі тут зможуть здійснити вибір професії у війську відповідно до побажань та кваліфікації. Працівники центру допоможуть у підборі роботи, а також зможуть здійснити супровід зарахування охочих вступу до Нацгвардії. Далі вона контактує з нас безпосередньо з кадровим підрозділом, і де проходить психологічний відбір, проходить військово-лікарську комісію. Якщо нема протипоказань, збирає необхідні документи стосовно заповнення анкет і всіх, перелік документів, які там вказані. Після цього проходить співбесіду з командиром військової частини, і при позитивному погодженні ми приймаємо цю людину. Також тут жителі зможуть дізнатися і про навчання у вищих навчальних закладах Національної гвардії України. Де людина може здобути вищу освіту і отримати офіцерське звання, стати командиром підрозділу або стати начальником однієї зі служб. І також в цих навчальних закладах люди здобувають і таку освіту також. Тому це може бути корисним для молоді, це може бути першим кроком для побудови власної кар'єри у війську. Працівники центру не видаватимуть повісток, адже рекрутинг – в першу чергу добровільне долучення до захисту батьківщини.